Війна в країні вплинула на нас дуже. Морально було важко, фізично важко. Не було доступу до медицини, до продуктів харчування. Незважаючи на це, ми не падали духом і живемо далі. Я, Калита Маргарита, з України, приїхала до Грузії в квітні 2022 року. Виїхала, тому що була вагітна. Ми вирішили зробити таке містечко, де ти прийдеш, вип'єш смачну каву з смачним десертом і відчуєш себе як вдома. Все почалося з того, що ми побачили пост у Фейсбуці на сторінці Kia Caucasus про те, що вони надають підтримку українським біженцям для створення бізнесу. Ми скористалися цією можливістю і заповнили бізнес-проєкт. Гранти UNDP, Kia Caucasus та Німеччини надав нам колосальну підтримку, можливості. Допомогли нам закупити всю техніку, яка була необхідна. І це дало нам змогу відчути впевненість в завтрашньому дні. Добрий день! Добрий день! Надалі, звісно, ми плануємо розширитись, щоб якомога більше подарувати Грузії української культури, затишку і просто віддячити те, як Грузія прийняла нас.